Як краще виховувати та соціалізувати дитину з особливостями розвитку? Про це розповідають батькам соціальні робітники, які працюють у межах проєкту раннього втручання. Спеціалісти працюють з сім'ями, в яких є діти з порушенням розвитку та ризиком їх виникнення. Подробиці далі. Батьки Антона стикнулися із його хворобами вже в перший день від народження сина. Все було в порядку перші сутки, а потім у нього почались приступи судороги. І нас відправили в перинатальний центр, і там ми, відповідно, вже поставили діагноз епілепсії. Антону на даний момент 8 років, у нього епілепсія, ДЦП, мікроцефалія, задержки психоречового розвитку. Ми намагалися займатися в різних центрах, ходили до узкопрофільних спеціалістів, звернулися до неврологу, щоб коректувати лікування, ну і, відповідно, були в услуги раннього вмішательства. Аби виховати та соціалізувати дитину, батьки звернулися до фахівців. Психолог, логопед, фізичний терапевт наглядали за хлопчиком та давали поради родині. Ті техніки, ті методики, взагалі сам підхід, він має дуже велику доказательну базу научну. Тобто будь-яка ідея, яка є в раннім вмішательстві, вона має під собою великий список перевірених научних дослідувань. Починаючи з 91-го року, в Україні народжуваність скорочується, а кількість дітей з інвалідністю збільшується, кажуть в обладміністрації. За офіційними даними, у Харківській області наразі зареєстровано 4 тисячі дітлахів, які мають інвалідність. Допомоги у вихованні такої малечі потребують понад 700 родин. 3 роки тому у 4 областях України, зокрема Харківській, почалась реалізація проєктів послуг раннього втручання. Ця послуга необхідна ще нам і для того, бо Україна як держава вже багато років тому ратифікувала 2 конвенції ООН про захист прав дітей і про захист прав людей з інвалідністю. Зараз наше завдання як органів державної влади організувати і вишукати можливість створювати різні форми. Наприклад, у Красному Куті ми починаємо відпрацьовувати модель, що це буде на базі лікарського закладу. Наприклад, таке у Валках вже працює на базі лікарського закладу і у них вийшло. Моделі співпраці з родинами дітей з інвалідністю Харківська обладміністрація буде презентувати профільному міністерству. Інститут раннього втручання нас навчає, що таке послуга раннього втручання, де вона надається. І ми, виходячи з сім'ї, тепер зможемо розповісти сім'ям, що це за послуга і де можна ці послуги отримати. І все це для того, щоб не допустити інвалідізації дітей, покращити їх здоров'я. А якщо вже є інвалідність, то тут вже стоїть питання щодо покращення якості життя всіх сімей, які знаходяться в Харківській області. Наразі Антон відвідує інклюзивну групу в дитсадочку. Там йому допомагає бабуся. Цей проєкт нам, звісно, дуже допоміг наладити контакти зі спеціалістами дитячого садика і взагалі, як більш плавно зробив адаптацію дитина в дитячому саду і придав впевненості не тільки батькам, але й спокійствия додав і дитину. Спеціалісти, що працюють з дітлахами та родинами, проходять додаткові навчання. Так, від 15 жовтня фахівці у Валках, Чугуєві, Люботині пройдуть тренінги протягом 8 місяців. Лікарів навчатимуть дослухатися до потреб особливої дитини та її батьків. Оксана Кириченко, Макс Артамонов. Вечірні новини.